щебетати. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Всім колядникам вилічиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Коляд, коляд, коляда, холод зимку не біда. Двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте. Всі, хто є в вашій хаті, будуть дуже багаті. Родів родять густо, і картопля, і капуста, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промов нас така, ви ж готуйте п'ятакам. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. А він буде кращим, а він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. І миру на світі, і миру на світі, здоров'я всім дітям, здоров'я всім дітям. Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Ясна зоря всьому світу сповістила, що причиста діва сина народила. Яскрава зірнька зійшла, свята вечерь підійшла, куття, варенка, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сніг. З Різдвом Христовим вас усіх!